Ще донедавна на ринку меблів імпортери почували себе господарями. Вітчизняний виробник конкурувати з ними не міг. Та пройшов час, наші підприємства стали на ноги, і тепер вони диктують правила гри. Остання виставка «Київ-Експо-меблі-2000» ще раз підтвердила цю ситуацію. Дві третини її учасників – українські фірми. Вони досягли вже того рівня, коли конкурують не тільки з іноземними виробниками, а й між собою. Тож природно, що всі учасники ринку зацікавлені в рівних умовах, бо тільки тоді конкуренцію можна вважати чесною. Це в ідеалі. А поки що виробники меблів на власній шкірі відчувають не тільки податковий прес, а й стереотипи самих покупців. Ну, наверное, самая основная большая проблема – это менталитет нашего покупателя, который действительно всегда спрашивает, а чья это мебель. Невзирая на то, что она ему нравится, и она красивая, она с виду ничем не отличается от итальянской, но когда человек слышит, что это собирается здесь, на Украине, отношение почему-то у наших людей начинает меняться. Українсько-американське підприємство «Фірма Екмі» – один з небагатьох вітчизняних виробників м'яких меблів. Працює на ринку вже більше 3 років. Основна продукція – канапи, крісла, м'які куточки. Новинка київського підприємства – меблі в стилі модерн. На відміну від класичних зразків, тут присутні металеві елементи. Використовується шкіра та матеріали екстравагантних кольорів. Штучна замша або ось цей чудовий матеріал алькантари створюють не тільки гарний настрій, але й практичну зручність. Його не зіпсують ні плями від кави, ні пазурі домашніх тварин. Всі ці матеріали пройшли відповідні випробування, а вироби з них мають усі необхідні сертифікати. Конкуренція – це в першу чергу боротьба за покупця. Перемогу держить лише той, хто зможе довести, що саме його товар надасть покупцеві найбільші переваги. Нові стандарти життя сучасної людини потребують від виробників пошуку нових рішень. Це, у свою чергу, змінює поняття якості проєктування інтер'єрів. Ергономіка, дизайн, безпечність матеріалів – це ті критерії, за якими сьогодні покупець оцінює будь-яку продукцію і меблі у першу чергу.